Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. Студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Цільові програми у Тарасполі у 2012 році виконано на 95%. Техогляд наближається до завершення, 35% автовласників досі не мають заповідного талончика. Республіці є ким пишатись. Цього року придністровські спортсмени не раз прославляли її на весь світ. Розпочинаємо випуск. Ніч в республіці видалася морозна. Ртутні стовпчики на півночі опускалися до 14, на півдні – до 10. Ранок почався з невеликого снігу. Сніговий покрив в середньому по Придністров'ю збільшився не набагато, всього на півміліметра. Цю добу рятувальники працювали в плановому режимі. Серйозних аварійних ситуацій через погодні умови в республіці не виникало. За винятком сіл Зозуляни і Попенки. Там через тимчасове відключення газорозподільної станції без тепла залишились місцеві жителі і школа-інтернат. Аварійна бригада за 2 години усунула поломку і подача газу була відновлена. У штабах цивільного захисту Придністров'я до природних катаклізмів готові більше 400 чоловік особового складу. Для розчищення доріг від снігових заметів є 49 одиниць снігоприбиральної техніки. 6 грудня по всій республіці було витрачено близько 260 тонн піщано-сольової суміші. До інших тем. На виконання цільових адресних програм Тирасполя цього року було виділено близько 25 мільйонів рублів. Про це сьогодні говорили на нараді у начальника управління міського господарства. Кошти були спрямовані в основному на ремонт житлового та дорожнього фондів, благоустрій, озеленення та санітарне очищення міста. Чи виконано програми повністю і скільки грошей освоєно, знає Оксана Крук. На адресні програми житлового фонду було виділено близько 8 мільйонів рублів. В основному кошти пішли на ремонт покрівель. Спеціалісти підкреслюють, що робота в цьому напрямку виконана на 60%. Крім того, житлово-комунальна служба цього року провела заміну 2 ліфтів, а також придбала 3 нових. У даний час всі адресні програми з ремонту покрівель, заміни ліфтів та всіх інших заходів виконані практично на 95%. Є маленькі проблеми з оформлення паперів та угод. Протягом 2-3 днів всі документи будуть готові. Особливу увагу цього року приділили дорожньому фонду. На середній, поточний внутрішньоквартальний ремонт доріг, а також на експлуатацію мережі зливової каналізації передбачено було близько 12,5 мільйонів рублів. Загалом, як зазначили на нараді, всі адресні програми виконані на 95%. Приблизно настільки ж освоєні виділені гроші. Зараз залишилося тільки завершити всі фінансові справи щодо виплати заробітної плати працівникам підрядних організацій. Найголовніше сьогодні освоїти залишок цих коштів. Я вже говорив в робочому порядку, що наші банки працюватимуть приблизно до 25-26 числа. Тому всі акти виконаних робіт і фінансування повинні бути завершені до 25 грудня. Крім того, сьогодні йшлося і про підготовку Тирасполя до новорічних свят. На різноманітні прикраси та ілюмінацію всіх столичних ялинок і деяких будівель держадміністрація виділила 160 тисяч рублів. Як зазначили на нараді, до 22 грудня Тирасполь буде вбраний по-святковому. У Кам'янці стартувала щорічна республіканська акція «Знай Конституцію своєї держави». Урочистими лінійками її відкрили в кожній школі району, а в актовій залі міської середньої школи номер 1 – загальноміським заходом. Говорили про основний закон держави, визначені ним права та обов'язки, декламували вірші 3 офіційними мовами та підбили результати конкурсу малюнку «Тато, мамо, я, правова сім'я». Серед гостей – начальник відділу паспортизації населення Кам'янського районного відділу внутрішніх справ. 6 старшокласникам у святковій обстановці він вручив їх перший серйозний документ – паспорт громадянина Придністровської Молдавської республіки. В кінці тижня у всіх школах району буде проведено єдину класну годину, якою завершаться заходи патріотичної акції «Знай Конституцію своєї держави». З початку року у Придністров'ї зроблені перші кроки для полегшення процедури техогляду. Його можна було пройти протягом всього календарного року. На сьогодні технічні талони отримали лише 64% автовласників. Державтоінспекції радять поквапитись. До 31 грудня часу залишилося обмаль. Ольга Марчук в темі.
Зараз на діагностичній станції бажаючих пройти обов'язкову перевірку транспорту небагато. Основний наплив спостерігався влітку. Хоча, зазначають Державтоінспекції, відміна цього року прив'язки проведення діагностики автомобіля до місця його реєстрації і збільшення терміну, протягом якого можна пройти технічний огляд за новими правилами, допомогли позбутися величезних черг. Кінці липня було машин більше, може тому, що люди звикли, що саме тоді закінчується техогляд, адже новації введені зовсім недавно. Зараз приїжджають загалом ті, хто ставить машину на техогляд після розмитнення, і ті, хто не встиг його пройти. На діагностичних станціях республіки вже перевірили майже 74 тисячі автомобілів зі 114 зареєстрованих. Сергій Варваренко – водій більше, ніж 20-літнім стажем. Досі техогляд проходив до кінця липня. Цього року забарився, хоча влітку і мав неприємності з українськими інспекторами, там діють інші правила, все ж вважає, продовження терміну діагностування машин для водіїв – процедура зручна. Намагався раніше пройти, часу не було, робота, а зараз потрібно поспішати. Це вперше до кінця року проводять, вважаю це зручно. В Державтоінспекції попереджують, техогляд триватиме до 31 грудня. Відтягувати час не варто. Ті власники транспортних засобів, які не подали автомобілі на техогляд, з 1 січня будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Штраф складає від 3 до 10 РУМЗП. Наступного року проведення техогляду розпочнеться відразу після новорічних свят. Всі станції діагностування будуть працювати вже з 8 січня. В Україну йдуть ще сильніші морози. На Луганщині, де вже зафіксовано було мінус 28, припинили заняття у 30 школах і в понад 100 скасували уроки для учнів молодших класів. На півдні очікують посилення вітру, хуртовину та ожеледицю. Оголошено штормове попередження та заборонено виходити в Азовське та Чорне море маломірним суднам. Азовське почало потроху замерзати. Відстань від пляжів до моря тепер півкілометра, решта – суцільний лід. Подекуди площа крижаного покриву сягає 3 квадратних кілометрів. Товщина льоду неподалік берега – майже 5 сантиметрів. Докладніше на початку відеогляду українських новин. В Україні за кілька останніх діб від переохолодження та обмороження загинуло 37 людей. Ще близько 200 українців звернулись до лікарень по допомогу. Переважно мешканці Донецька, Одеси, Львова. Однак вже сьогоднішня статистика може шокувати. На заході та півночі за кілька днів подекуди буде мінус 22. ВНСники розгортають намети для обігріву і рекомендують без потреби не вирушати в дорогу. Депутати Верховної Ради відкрили засідання і за годину розійшлися, хоча планували сформувати парламентські комітети та призначити їх очільників. Опозиція вимагає для себе головні контрольні комітети – бюджетний, податковий та регламентний. У фракції ж регіонів заявили, із таким принципом розподілу не згодні, мовляв, у парламенті немає головних і другорядних комітетів. Посперечалися і через мовне питання. Регіони звернулися до свободівців із проханням не збурювати суспільні настрої і не заважати їм виступати російською. А опозиція на це нагадала про закон, закликала з трибуни говорити лише державною. Наступне засідання Верховної Ради відбудеться 25 грудня. Фірми, які ухиляються від сплати податків, відстежуватиме Центр моніторингу товарних ринків. Його створила Державна податкова адміністрація. За допомогою міжнародних баз даних тут контролюватимуть товарні операції, в яких підприємці не повністю сплачують податки, штучно знижуючи прибутки. Через це щороку бюджет держави втрачає 25 мільярдів гривень. Ще один рік наближається до завершення, час підбивати підсумки, чим і як жила республіка у 2012-му, які здобула перемоги і в чому. Сьогодні почнемо із успіхів спортивних. Вчора до Босарах в урочистій обстановці відзначили спортсменів, які прославили і місто, і республіку своїми досягненнями. Переможців світових та європейських чемпіонатів Олену Мокроусову, Ольгу Близниці і Миколу Йова. Кількаразовий бронзовий і срібний призер чемпіонатів світу, чемпіонка Європи, учасниця олімпійських кваліфікаційних турнірів, тенісістка Олена Мокроусова. Сьогодні вона – заслужений майстер спорту. Молодий тренер підготувала не одного майстра міжнародного класу. Цього року нагороджена медаллю за трудову доблесть.
Мені дуже приємно. Дуже приємно, що так високо оцінили мою роботу. Це був довгий шлях, майже 23 роки щоденної праці. Зараз планую захистити кандидатську дисертацію і, мабуть, народити ще одну дитину. І виховувати в нашій школі Олімпійського резерву гідних спортсменів. Дубасарська тенісистка Ольга Близнець також планує стати тренером. Зараз вона закінчує школу. У професійному спорті 8 років. За цей час завоювала не одну перемогу на різноманітних чемпіонатах республіки, Європи і світу. Свою першу медаль отримала в 9 років. Це була моя найдорожча нагорода. На юнацькому чемпіонаті Європи отримала бронзову медаль. Це була моя мрія і мета. Взагалі, настільний теніс – це все моє життя, це моя улюблена справа. Для цього докладаю всі свої сили і хочу побажати іншим молодим людям, щоб вони не боялися труднощів, а їх долали і були сильними. Чергові перемоги завоював цього року і дубасарський спортсмен з пауерліфтингу Микола Йов. З чемпіонату світу із Америки кілька днів тому привіз довгоочікувані золоті медалі і установив два нових рекорди серед юніорів. Відтиснув штангу вагою у 200 кілограмів і 500 грамів. Готувався на цей чемпіонат світу. Полгода. Готувався півроку до чемпіонату світу. Знаходячись у Америці, встиг взяти участь і в змаганнях на Кубок Америки, який відбувався в Атланті 13 грудня. Отримав пропозицію займатися пауерліфтингом в Іспанії, але рішення ще не прийняв. За кордоном хороші умови для занять спортом, але мене тягнуло на батьківщину. Своїми досягненнями дубасарські спортсмени поділилися із школярами і провели майстер-клас з деяких видів спорту. А ще отримали привітання і подарунки від керівництва району. Хочу від імені держадміністрації привітати наших спортсменів з їх перемогами. Сьогодні вони чемпіони світу і Європи. Сподіваюся, що стануть і переможцями Олімпіад. Хочу побажати їм здоров'я, мирного неба і подальших успіхів. В кінці зустрічі всі бажаючі змогли взяти у спортсменів автографи, розглянути медалі та кубки і сфотографуватися на пам'ять. І на завершення ще одна інформація. Керівництво Міністерства внутрішніх справ для встановлення прямого зв'язку з населенням республіки, створення умов для оперативного та об'єктивного розгляду звернень продовжує виїзні прийоми громадян з особистих питань. Прийоми проводяться без попереднього запису. 20 грудня в приміщенні Держадміністрації Бендер з мешканцями міста зустрінеться міністр внутрішніх справ Сергій Монов. Цього ж дня перший заступник міністра Сергій Білоус проведе прийом у Григоріополі. 21 грудня Дубасари відвідає керівник центрального апарату Міністерства внутрішніх справ Сергій Параскева. Час прийому у всіх населених пунктах збігається з 15 до 18 години. У Дубасарах, Слободзе і Григоріополі прийоми пройдуть у будинках районних відділів внутрішніх справ. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 20 грудня очікується хмарна погода, місцями слабкий сніг. На дорогах ожеледиться, сніговий накат. Вітер північно-східний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів морозу, вдень мінус 6-8. На півночі республіки вночі 9-11, вдень 7-9 нижче нуля. Атмосферний тиск вищої норми.